Новий тарифний мітинг прямісінько до сесії. Чи почули Кременчуцьку громаду з четвертої спроби? Позачергове засідання, частина перша. Про депутатські запити, яким депутати присвятили півтори години. Чотири категорії порятунку, до яких пацієнтів карета швидкої приїде у першу чергу, а кому доведеться зачекати. Про це і не тільки більш детально говоримо у рамках щоденника «Наш час». Вітаю усіх глядачів. Тарифне питання – день четвертий. Захмарні ціни на тепло і гарячу воду сьогодні вчергове вивели кременчужан на мітинг попід стіни головної адмінбудівлі міста. Громада, як і планувала, зібралась на акцію протесту проти геноцидних тарифів у день проведення сесії міської ради. Люди сподівались, що до них врешті вийдуть і їхні обранці. Але наші пани обрані у більшості своїй не те, що проігнорували мітинг містян, а й взагалі повністю начхали на їх головні вимоги. Про що мова? Дивіться. Я вже сюди хожу, як от ці проходять мітинги, я кожен раз хожу сюди. Ви вже, мабуть, мене неодноразово бачили тут, як то може і грубо сказано буде. Ну, наші керівники, вони дуже багато брешуть. Я другий раз вже, я була в прошлу п'ятницю, по-моєму, так? Життя заставляє виходити сюди. Увеличили квартплату, у мене пенсія 2400. Вони дали 900 гривень, я більшу частину пенсії заплатила і дві неділі не виходила в магазин. Не було за що ні хліба купити, нічого. В одній кімнаті 13 градусів, в другій 18. І оце опалення беруть? 2,68. Як чули, на мітинг проти геноцидних тарифів більшість із цих кременчужан збирається вже втретє за останні два тижні. Збирається і попри 20-градусні морози, і попри чималі снігопади. Влада нарешті почує народ? Ні, не почує. Ні. І дійсно, більшість тих таки міських депутатів повз натовп змерзлої громади непомітно проскочили, щоб зайняти свої теплі крісла у сесійній залі. Такий собі жест доброї волі вчергове проявив градоправитель. Вийшов перед сесією до людей, щоб вкотре себе відбілити. Відбілити за рішення про дороговартісні тарифи на тепло і гарячу воду, що їх встановлював саме він зі своїм виконкомом. Я підтримую обмеження ціни на газ, але це має зробити центральний уряд, це має зробити прем'єр-міністр Шмигаль. Рішенням уряду покласти спецобов'язки на «Нафтогаз» – це просто. Да, вони, можливо, посоряться з МВФ з цього приводу, бо МВФ вважає, що має бути ринок. І вчора люди від МВФ, такий собі колишній міністр економіки там був, він розказував, що цього робити не можна, ринок сформує. Ринок цивілізований би сформував. У нас ринку немає. У нас є спекулянти, газові спекулянти. Але перекласти відповідальність на вище керівництво у пана Малецького цього разу вийшло не дуже. Як і приховати кількість своїх охоронців, які поряд із Нацполіцією та муніципальною вартою бережуть спокій мера. Віталій Олексійович, навіщо вам скільки охорони? Ви за щось переживаєте? Ви переживаєте, що на вас нападуть люди, які за вас голосували? Не треба черговий раз сміятися з людей. Ви дуже часто любите розказувати, що пропонувати персональний склад виконавчого комітету – це ваша прерогатива. То може настав час нести відповідальність за цей комітет? Але вчора ви так непрозоро натякнули, що рішення про скасування рішення виконкому, яким він підвищив тарифи, має підготувати «Європейська солідарність». Департамент житлово-комунального господарства навіть підготував це рішення, з яким я прийшов на третій поверх. Тільки ваші заступники відмовились ставити там свої підписи. А як ми знаємо, без віз, без візування, проєкт рішення не йде на сесію, Віталій Олексійович. Ви розповідаєте щось про Шмигаля, ви про Шмигаля розповідаєте оцим людям, то їдьте в Київ і Шмигалю розкажіть, що він не правий. З радістю. То у вас було два тижні, починаючи від першого мітингу, ви цього не зробили. Ви людям оцим, яким немає чим платити за комуналку, розказуєте, що вони економічні невігласи. Розказуєте, що Шмигаль не правий, а у вас немає іншого виходу. Віталій Олексійович, беріть автобуси, беріть виконком і їдьте до Шмигаля і розповідайте йому. Рішення про скасування підвищених тарифів пан Малецький таки пообіцяв громаді винести
на розгляд депутатів і після того поспішив на сесію. За градоправителем і 5 активістами, яким добрі владники дозволили зайти до мерії та до сесійної зали, поспішили і журналісти. Але потрапити до храму обраних вдалося тільки після певних суперечок. Бо, бачите, у кременчуцькій мерії суворий карантин, який найбільше розповсюджується саме на непровладні засоби масової інформації. Що це таке в інших міських радах, в Полтавській обласній раді? Нема ніде обмеження. Доки ж буде оце журналістів, вже і хвилю збили. Уже в нас все. А журналістів у нас дискримінація. У нас карантин ніхто ще не відмінив. В Україні і в Полтаві теж карантин. Це локдаун зараз. Трошечки. Кожен понеділок апаратно на раду. Гляньте, тут правоохоронці більше, ніж журналістів. Це не обмеження по правоохоронцях. Давайте порахуємо правоохоронців, да, скільки тут знаходиться. І скільки журналістів хочуть запустити. Тільки мийте руки, обробляйте, роздагайте. Ну а вже розгляду того самого резонансного тарифного питання усім довелось добряче почекати. Хоча мер і обіцяв з нього розпочати, але майже годину пан Малецький вітав депутатів-іменинників, потім формували порядок денний, потім ще слухали запити. У результаті майже 2 години громада, що зібралась на мітинг, була змушена простояти на вулиці або ж попід стінкою у мерії, бо далі залізного турнікету пересічним містянам зась. Звісно, щоб, не дай Боже, не завадили панам обраним турбуватись про людей. Це вже про звернення, яке підготувала влада від імені усіх міських обранців на адресу уряду. Віталій Січ, ви, виконавчий комітет, коли ви приймаєте, перед тим, як приймати рішення, зверніться до Верховної Ради, до президента з пропозицією, що ми проти того, ви розумієте, що от до нас звертаються постачальники послуг з надання по теплу, по гарячій воді. Якщо ми приймемо це рішення, то це ж приведе до зубожіння населення ще більшого. Так ви ж тоді звертайтесь зарані, за місяць, за півтора, за два до прийняття цього рішення. А то ми спочатку приймаємо рішення, коли воно вже приходить до того, що народ піднімається, ми кажемо, а ми стурбовані. Далі з вуст стурбованих полились обурення знову-таки політикою тих, від кого залежить ціна на газ, і промови про те, якою має бути правильна вартість блакитного палива. Із розряду «хто менше». Ми пропонуємо, дійсно, от правильно Дюхомець сказав, 5 тисяч до кінця опалювального сезону, а далі зниження. Тому що влітку газ 5 тисяч коштувати не буде, знайдеться хтось юркий, хто продасть те, що він купив по 2, за 3 або за 4. 3,60 – ось середня ціна газу, які знаходяться зараз в українських сховищах і належать українському народу. І ось нарешті перейшли до проєкту, на винесення якого наполягала саме громада. Хочу сказати, що відповідний проєкт рішення – це є вимоги громадськості. Вимоги громадськості скріплені 250 підписами кременчужан. Громада за, але мер проти. Усі, хто виступає за зниження вартості тепла і гарячої води, пан Малецький обізвав популістами. І тут же разом зі своїми підлеглими усіляко взявся лякати кременчужан, що у разі скасування завищених тарифів у Кременчуці настане чинний Армагеддон. І суди, і навішування боргів, і чинний льодовиковий період. Усе це може бути, якщо депутати зараз скасують грудневе підвищення вартості тепла і гарячої води. Якщо ми зараз зменшимо ще тариф, і вартість газу нам не буде чим сплачувати, це призведе до наступного. Це призведе до того, що наші теплогенеруючі підприємства, і КП «Теплоенерго», і Кременчуцька ТЕС, і наш вагонобудівний завод не зможе в повному обсязі розраховуватися з постачальниками газу. І це призведе до того, що постачальник газу буде мати повне право, законне право, обмежити постачання газу до того чи іншого підприємства. Якщо ми допустимо зрив опалювального сезону, то розумієте, що це буде колапс. Якщо зараз політично ми приймемо рішення про скасування рішення виконавчого комітету, відповідні компанії звернуться до суду. Що вони цю суму порахують, і коли наступного разу будуть подавати нам тарифи, ми будемо зобов'язані включити суми цих збитків в нові тарифи. Якщо міський голова не хоче виконувати або вважає його незаконним, ну не виконуйте. Але давайте таким чином, не дурите ж, як говориться, наших виборців. А то ми вроді би тут голосуємо, ми обурені, що це неправильно, давайте до 5, до 3 знижимо ціну і залишаємо рішення виконавчого комітету –
де 6,5 закладено ціна на газ. Останнє слово дали громаді, яка була дуже переконливою, але не для більшості наших міських обранців. Депутати, мер, звертаюся до вас від облич обурених кременчужан, тому що ми збираємось вже третій раз, і ми не розуміємо, навіщо вас обираємо. Ми приходимо сюди тричі вже, можна сказати, в лапках сюди до ваших ніг, і просимо, зробіть для нас щось нормальне. Ви коли обираєтесь у владу, скажіть, будь ласка, ви нам кажете одне, а робите інше. Кожний раз, коли ми всі намагаємось вам повірити, ви це превращаєте в щось таке неймовірне і нічого не робите для нас. Для нас, для простих громадян. Будь ласка, прислухайтесь. У нас немає, от дійсно, немає часами змоги заплатити комунальні тарифи, що встановлюють ви, виконком встановлює. Ну немає, де нам взяти ці гроші? І ось вже результати голосування. Як громада не переконувала і не вмовляла, більшість міських обранців зниження вартості тепла і гарячої води у Кременчуці не підтримали. За проголосували тільки 15 депутатів. Їх прізвища окреслено виключно зеленим. Решта ж виходить, а то саме мерська більшість проти народу. На початку позачергового сесійного засідання, перш ніж продовжити резонансну тему тарифів, міські обранці вшанували хвилиною мовчання пам'ять видатних кременчужан, що відійшли у вічність. Відзначили подяками кращих представників окремих галузей і, врешті сформувавши кворум і затвердивши порядок денний, присвятили майже усю першу частину засідання депутатським запитам. Про кого дбали і про що просили – далі у сюжеті. У режимі комбінованого засідання з обмеженою кількістю депутатів у залі, кількома в онлайні, 5 представниками від громади і, як підкреслив мер, з журналістами, яким зволили брати участь у слуханні, стартувала позачергова 3-я сесія 8-го скликання Кременчуцької міськради. До порядку денного 43 питань додали ще 10 додаткових, 2 з яких – доповнені на тему тарифоутворень, решта – у переважній більшості про розширення меж комунальної власності. І перш ніж перейти до розгляду, депутати один за одним біля трибуни заходилися доводити свою ефективність і зацікавленість проблемами на округах. Першим пробуття мешканців Крюкова, яких залишили без стратегічної торговельної точки, повідав Геннадій Ванян. Прошу розглянути можливість подальшої роботи ринку по вулиці Гайдамацькій. Відзначимо, мешканці Правобережжя цього сесійного засідання опинилися у топі депутатських звернень. Так, на 20 тисяч населення Крюкова і Раківки досі немає жодної нічної аптеки. Ми не один раз піднімали цей питання і не один раз ми його обговорювали. Пройшло 5 років, нам стидно має бути, Віталій Олексійович, і вам, в тому числі, в ліце цих депутатів, що аптеки немає. А далі від далекого від цивілізації Крюкова перейшли до віддаленого Молодіжного, де мешканці ряду будинків сплачують не тільки за обігрів квартир, а й вуличного повітря. Загалом 24 будинки перебувають у розвитку теплопостачання в ганебному стані. Звертаюсь до міського голови, звертаюсь до депутатів Кременчуцької міської ради підтримати мій запит, який полягає у наступному. Розробити, удосконалити та надати чіткі терміни реалізації проєкту помірної децентралізації району Молодіжного, яким передбачено перехід на автономну систему централізованого опалення для споживачів 24 будинків. Говорили обранці і про дітей, зокрема про учнів 12-ї і 31-ї гімназій, у яких зі спільного страх увійти до занедбаних вбиралень. Як відповів на це Віталій Малецький, модернізація освітніх закладів неможлива без обласної субвенції, на яку без відповідного звернення розраховувати марно. На тому дискусію про неналежні умови перебування школярів в освітніх закладах і завершили. Зазначимо, усі депутатські запити підтримали майже одноголосно. А от чи були ефективними депутатські виступи, дізнаємось уже під кінець сесійного засідання. Тож, частину другої позачергової сесії міськради не пропустіть вже завтра о 20:40 у новинному випуску «Наш час».
До інших тем. Вакцинація проти COVID-19 в Україні має стартувати вже у лютому. Про це вчора у своєму зверненні повідомив президент. Володимир Зеленський анонсував надходження першого мільйону доз вакцини. Вже в лютому почнеться вакцинація. Ми очікуємо, що незабаром в Україну надійде 1 мільйон доз вакцини. Перший мільйон. Від провідної міжнародної компанії. Деталі зможемо озвучити найближчим часом. Нагадаємо, відповідно до затвердженого плану вакцинації, в Україні, як і в усьому світі, першими щепитися від коронавірусу мають люди з груп ризику. Це і медики, і люди з хронічними захворюваннями та старше 60 років, поліція та військовослужбовці, і працівники соціальної сфери. Загалом, за підрахунками МОЗ, першочергової вакцинації потребують приблизно 21 мільйон українців. А про те, чи готові самі українці щепитися, ми вийшли на вулиці нашого міста, аби запитати у кременчужан, чи чекають вони старту вакцинації від коронавірусу. Я вже перехворіла, я не хочу вакцинуватися. У мене великий возраст, 66-67, я поки боюсь. Я нічого не буду боятися. Я вже перенесла, тому поки що зарано щеплюватись. Там трохи треба вичекати період після хвороби. Що в світі добре почали, що вакцинуватися, це допомагає зберегти людей, життя. Ставлюсь до цього дуже добре, але я почекаю, коли пойде масова вакцинація, і якщо людина буде добре в це переносити, я наважусь на цей крок. Побоюся тому, що у якості цієї вакцини, яка ще не пройшла якийсь етап, я її побоюся, тому що я не знаю, які наслідки можуть бути. Ну, це все блеф. І ще поки ми нічого, це блеф. По поводу вакцинації? Да, від коронавірусу. Проти. Ну, потому что это пропагандировано, это делано для того, чтобы специально вакцинацию это провести. То есть это целенаправленная акция с этим коронавирусом началась с самого еще начала. Поэтому, по большому счету, для того, чтобы выздороветь, повысить иммунитет, и ты выздоровеешь. И какая вакцина? Если главный иммунолог Советского Союза говорил, как его дед лечил. Если детвора заболевала во дворе, он их всех собирал и к одному больному приводил. И тот, кто должен был переболеть, переболевал в малой форме, а все остальные выздоравливают. Вот это вся вакцинация. А все остальное это просто зарабатывание бабла, бабла, еще раз бабла. И не факт того, что качественная вакцина. Слідкую, звісно. Це зв'язано із моєю професією, і я боюсь, це буде примусово. Тобто це не закінчиться на виборі кожної людини. І я проти, допустим, вакцинації. І ребенка не хотів би вакцинувати, і сам би не хотів вакцинацію получити. Я в авіації працюю, і, скоріше всього, будуть для перельотів заставляти людей робити вакцинацію, щоб, допустим, полетіти за границю, чоловіку потрібно буде показати бумажку, що він провакцинований. Тобто я б, грубо говоря, переболів коронавірусом. Вакцинуватися по мірі можливості. Якщо треба, буде провакцинуємося, не треба, не будемо вакцинуватися. Треба. Треба вакцинуватися, треба. Ми вважаємо так, що треба. Будемо вакцинуватися по Україні масово, кажуть. Точно обіцяю, що буде достатньо і вакцин. Так що ми... Треба просто вибрати яку, бо їх дуже багато, і вони різні, і треба, щоб тестування всі пройшли, а потім тільки їх, ну, тільки так. Сертифікати, перевірку, який лікар, коли, що, як. Ну, наслідки, які так, можливі. Так, мене це цікавить. Я сумніваюся в цій вакцині, і я не хочу вакцинуватися. Вакцина буває різної якості, і я не знаю, яку вакцину завезуть до нас в Україну. Якщо це буде якісна вакцина, то може моя сім'я і буде вакцинуватися, а так ні. Я дуже осторожно і акуратно к этому отношусь. Меня очень много вопросов, на которых я пока не получаю ответы. Поэтому я пока вакцинироваться не хочу. Это раз. Во-вторых, очень для меня не то, что даже принципиально, а очень важна и страна происхождения этой вакцины. Потому что, вы знаете, сейчас много очень шумихи делают в одну пользу, умаляя достоинство другой. Хотя, ну, знаете, больше политики здесь. Поэтому пока нет, не собираюсь. Хотя посмотрим. Знаете, как говорят, никогда не говори никогда. І далі до новин з Ниви оперативної. При виїзді з Кременчука зіштовхнулися дві фури, а у самому Кременчуці під колеса автівки потрапила 39-річна жінка. Окрім того, у соцмережах містяни попереджають про появу в нашому місті шахраїв, які за допомогою спеціального обладнання виготовляють дублікати банківських карток та намагаються зняти чужі гроші. Про це і не тільки, детальніше дивіться далі.
Вчора ввечері, 25 січня, в нагірній частині Кременчука, поблизу Троїцького ринку, під колеса легкового автомобіля Volkswagen потрапила 38-річна жінка. Як інформують поліціянти, під час наїзду потерпіла саме перетинала дорогу на регульованому пішохідному переході. Жінка 1982 року народження була госпіталізована до лікарні. Ще вчора степінь тяжкості травм, яких вона отримала, встановлюється. Вона проходить лікування в місцевій лікарні. Водіям радимо вчора саме, якщо беручи вчорашні погодні умови, погана видимість, накрапав дощ, звертати увагу, особливо під час проїзду нерегульованих пішохідних переходів в місцях поганої видимості, дотримуйтесь швидкісного режиму і звертайте увагу на рух пішоходів, тому що дуже часто пішоходи в темному одязі, їх просто не видно. Основні 80% дорожньо-транспортних пригод саме за участі пішоходів, водії пояснюють, що вони просто не бачили особу, яка рухалася по проїжджій частині в темному одязі. Тож таки вечора вже на Молодіжному, поблизу будинку культури «Нафтохімік», автомобіль «Міцубіші» в'їхав прямісінько у стовп. На щастя, пригода обійшлась без потерпілих. Чого не скажеш вже про сьогоднішню автомобільну пригоду при виїзді з Кременчука на шляхопроводі в бік Полтави, де між собою не розминулися дві вантажівки. За інформацією поліціянтів, винуватцю пригоди знадобилась невідкладна медична допомога. Попередньо одна поїхала з Кременчука, виїхала на зустрічну смугу руху, де зіткнулася з вантажівкою «Форд». В результаті ДТП з місця події водія винуватця дорожньо-транспортної пригоди госпіталізовано до лікарні з підозрою на перелом. Обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місці працювали слідчі з оформлення ДТП Кременчуцької поліції. На даний час протягом доби буде встановлено всі обставини додаткові і також прийнято рішення про відкриття кримінального провадження. Звичний шлях додому для жителя однієї з 10 поверхівок на 297-му кварталі вчора ввечері закінчився травмою обличчя. Момент нападу невідомого зловмисника на чоловіка зафіксувала встановлена на будинку одна з прихованих відеокамер. На місце пригоди виїздили як медики, так і поліціянти. Проте зловмисника так донині і не знайшли. Бути обережними під час користування банкоматами закликають кременчужани у соцмережах. Зокрема, сьогодні зранку один з кременчужан повідомив, що вчора знімав гроші в банкоматі на території центрального ринку. А вже за кілька годин після того на мобільний телефон чоловіка прийшло повідомлення про те, що банк змінив паролі через підозру на скімер – пристрій, який дозволяє красти гроші з банківських карт. Продовжуючи тему, вчора слідчі Кременчуцького та Миргородського відділів поліції разом з працівниками відділу протидії кіберзлочина в Полтавській області викрили 35-річного жителя Київщини, який за допомогою того таки скімеру викрав понад 200 тисяч гривень з банківських карток відвідувачів банкоматів. Тепер йому загрожує позбавлення волі строком до 8 років. Тож, знімаючи готівку з банкоматів, будьте обачними, аби не стати наступною жертвою злочинців. Цими вихідними природа влаштувала метеозалежним людям справжнє випробування. Мінус 20 буквально за добу змінилося на плюс 10. І такі перепади безслідно для людського організму, звісно, що не минули. Лікарі констатували у своїх пацієнтів перепади тиску і посилене серцебиття. А тим часом синоптики знову прогнозують морози, що повернуться вже найближчими днями. На станції швидкої допомоги нам зазначили, метеозалежним людям краще підстрахуватися заздалегідь, отримавши пораду телефону від свого сімейного лікаря. Ну і вже у крайньому випадку, звісно, телефонувати 103. Головний лікар станції Ігор Дубницький про роботу свого колективу сьогодні говорить схвально. Хоча дефіцит лікарів означає цифрою більш ніж 60%. Коронавірусна хвиля, каже, відступила. Зараз фіксують 110-115 викликів за добу, тоді як у листопаді-грудні приходилось по 270-280 на зміну. Твердить, медики, працюючи з інфікованими короною, мають усі засоби захисту та плюс 300% посадового окладу. Дещо зросла зарплатня загалом. 10-12 тисяч має лікар, 8-9 у середнього медперсоналу. А от що стосується безпосередньо обслуговування населення, нині Кабміном затверджено 4 категорії викликів, відповідно із термінами прибуття. Перша група – це так називаємо кризисні або критичні визови. К ним относятся это ДТП, кровотечение, ножевые ранения, это роды, укус змей. Вторая группа – это экстренные вызовы. Инфаркты миокарда, острый коронарный синдром, некупирующий приступ бронхиальной астмы,
детям с высокой температурой и экстренные состояния. Третья группа – неэкстренные вызовы, это повышение температуры. И, соответственно, непрофильные вызовы. Четвертая группа – это вызовы, которые не относятся к нам. На критичні швидка має їхати до 10 хвилин, на екстрені – до 20. На неекстрені і непрофільні – допустимий час прибуття аж до години. І варто пам'ятати, іноді швидка може і не виїздити взагалі. Ще є таке, як оказання консультативної допомоги по телефону. 3-50-11. Я вже неоднократно говорив. 3-50-11, где может проконсультировать старший врач смены. Это опытный человек, который работал не один десяток лет на экстренной медицинской помощи. Исходя из ситуации, он может посоветовать, вызывать ли экстренную помощь или не вызывать. Професійно консультувати по мобільному номеру може старший лікар зміни. Окрім того, головний лікар пан Дубницький підказав нам ще й мобільний диспетчера. Проте з великим проханням розуміння того, що насамперед звертатись, тим більше робочий час треба усе ж таки до свого сімейного лікаря. І взагалі зважувати необхідність виклику швидкої. Я вже розказував неоднократно, у моєго сина температура. Яка температура? Многі врут навіть. Температура 37,5. Скільки сину років? 28. Ну, вже син мені. Я прекрасно розумію, але це ж не екстрений визов. Наразі у Кременчуці щоденно чергують до 15 машин швидкої. Проте у зміну потрапляють максимум 5 лікарів. З середнім медперсоналом проблем немає, зазначив нам наостанок головний лікар. Ми вже розповідали вам у наших попередніх випусках про започатковану у Кременчуці акцію під назвою «Конверт героя». Меморіальний проєкт розраховано на рік. І сьогодні ми знову стали свідками того, як у нашому місті шанують і пам'ятають своїх полеглих героїв. Такий конверт випускається в день загибелі нашого хлопця. І в день загибелі ми їдемо разом з представниками і нашого спілки філателістів, і з художниками з нашими, і з ветеранами АТО, і на Укрпошті ставимо печатку дня, коли загинув наш хлопець. Так і починався цей день сьогодні. День, коли загинув Анатолій Білоус. Йому тепер навічно 35, і посміхатися він буде своїм землякам от із цього білого конверту із відповідною жовто-блакитною символікою. Начальник відділення Укрпошти Олександр Лещенко штампом із датою 26 січня 2021 року гасить марку на конверті героя. Присутні, у тому числі гості міста, фотографуються на згадку. Такого проєкту, окрім як у Кременчуці, немає в усій Україні. Ми вам щиро дякуємо. І на подалі будемо співпрацювати ще цілий рік. А у музеї АТО, що при 7-му профтехучилищі, вже чекають прибуття конвертів з погашеними марками. До слова сказати, першими 16 січня гасили марки на конверті з ім'ям 28-річного Віталія Каракули. Його 13-річний син чудово пам'ятає, яким був його батько. Добрий, сильний духом. Фізично сильний теж, розумний. 22 січня гасили марки на конверті з портретом 31-річного Андрія Ілліна. Хлопця зі Світловодська взято у проєкт зі згоди усіх організаторів акції. Загалом їх і стало 40. І до цього конверта ми вкладаємо лист. Ось такий лист пам'яті. 40 героїв, 40 небесних воїнів. Наймолодшому – навічно 19, найстаршому – 54. Як ніхто відчуває усю важливість меморіальних заходів директор закладу, у якому розташовано музей. На жаль, з стін 7-го училища вийшло 7 наших дітей-учнів, які ніколи не повернуться до своїх батьків. Вони загинули. Традиційно із запаленням свічок. Зі словами найглибшої шани і поваги присутнім родичам 3 загиблих у січні 2015 року бійців вручили конверти із портретами і погашеними днем їх загибелі марками. Це пам'ять наших дітей, щоб не забували їх. Ви знаєте, що людей забувають і все, а тут нас піддержують. Дякую тим, хто виховав цих хлопців, от, спочатку батькам, потім вчителям, наставникам. Велика вам подяка. Не забувайте про синів наших, благаю.
Наш вік недовгий, вже на скронях повно сивини. Не просто вулиці їх іменами називайте, але й розповідайте людям, хто вони. Голова спілки філателістів Кременчука зазначив сьогодні. 40 конвертів – це і гроші, це і дизайн, це великий труд. І тепер, я так сказати, ну, добре мені, що це діло пішло. За загиблими у січні 2015-го просто у приміщенні музею отець Ігор відслужив панахиду. Сам Господи, упокой души погибших воинов Виталия, Андрея, Анатолия и всех жизней на поле брани за веру Отечества положивших. Еще молимся о покоении душ погибших воинов Виталия, Андрея, Анатолия и всех. Закінчили скорботний захід ударом у дзвін і хвилиною мовчання за трьома героями з Кременчуччини. Спортивних. Учора тренерський склад і гравці футбольного клубу «Кремінь» зібралися на домашньому стадіоні на перше тренування після довготривалої відпустки. У цьому півсезоні команду очолив новий тандем молодих тренерів – Олексій Годін та Роман Локціонов. Який настрій панує у команді перед стартом весняної частини чемпіонату першої ліги з футболу, знає Альона Маліченко. Після уходу Олександра Головка у футбольному клубі «Кремінь» нового головного тренера шукали неординарно, через об'яву в інтернеті. І така тактика дала результат. Відправив резюме керівництву клубу і тепер вже головний тренер Олексій Годін. Читав новини в інтернеті, наткнувся на новини, що «Кремінь» іще тренера через, можна сказати, відбір, конкурс і так далі. Рішив спробувати, чому ні. Отослав резюме з відповідями на питання. И к концу декабря, можно сказать, перед Новым годом мне позвонил директор клуба и сказал, что я попал как там на один из основных кандидатов. И все остальное, то, что дальше происходило, это уже было после Нового года. Позвонили, сказали, что остановили выбор на моей кандидатуре. 37-річний Олексій Годін як футболіст захищав кольори Запорізької Донецького металургів та Сімферопольської Таврії. З цими командами тричі ставав фіналістом Кубка України. Разом із молодіжною збірною країни став срібним призером молодіжного чемпіонату Європи у 2006 році. Тренерську кар'єру Олексій Годін розпочав 3 роки тому у рідному для себе Запорізькому металурзі. З Кременем підписав контракт на рік, але все залежатиме від подальших результатів. Про тактику Олексія Годіна для синьо-білих поки що говорити зарано, адже команда перший день як вийшла з відпустки. Тим більше у строю багато нових облич, переглядають гравців на різні позиції. Одна з основних задач – подальше відвинутися від зони виліту. Далі вже буде видно, що ми там, допустимо, недосягаємості, там нас ніхто не може достати з цієї групи команд, які знаходяться внизу, то можна більше давати ігрового часу там, молодим футболістам, щоб вони якби, набирались опиту. Приглашати все время опитних футболістів – це може якби, плюс, але молодим футболістам теж треба давати як дорогу футбол. У них повинні бути шанси, і вони повинні вміти його використовуватися. Я теж починав 19 років. Мені дали шанс, ну, я по мірі можливості їм використовувався і, ну, виходить, далі хто вже рос як ігрок. Так що саме у них тут. І буде шанс їм даватися, пожалуйста, використовуйте і ростіть як футболісти. У тандемі з Олексієм Годіним працюватиме старший тренер 34-річний Роман Локтіонов. Ще у 2006-2008 роках Роман захищав кольори Кременя, а останній рік як тренер набував тут досвіду під керівництвом Сергія Свистуна і Олександра Головка. У січні пройшов практику із Інгульцем, що грає у вищій лізі. У мене з Сергієм Дмитрієвичем Лавриненко дуже хороші відносини. Я ще при ньому грав як футболіст в зірки. От. Я, ну, я позвонив, він був готовий мене з удовольствием зустрітити і простажувати. Я приїхав, ну, я правда, був недовго, був всього лише сутки. Я посмотрел, как команда работает, он мне очень много интересного по функциональной подготовке рассказал. Ну, то, как в современном мире сейчас это все делается, там, и с датчиками, и по пульсу там бегать, и все. Зі старого складу Кременя залишилось 13 гравців, адже клуб залишило 11 футболістів. Тож обіцяють додати молодої крові до колективу. Позиция нашего президента – воспитание молодежи, в основном, чтобы это была местная молодежь. Мы будем подключать, ну, опять же, если футболисты там, старше там, 22 лет, и они, ну, младше там, 22 лет, ну, наверное, да. Если старше, и, ну, они нигде не играли, ну, я думаю, в этом смысле нет. Кого попало мы брать не хотим, нам нужны, ну, опытные футболисты, там 3-4 позиции закрыть.
Вот. А рядом с ними, чтобы были молодежь, чтобы, знаете, как сплав молодости и опыт. У якому настрої команда вийшла із відпустки, знає її голкіпер і капітан Андрій Олійник. Много незнакомых ребят, сейчас познакомимся, будет, я думаю, еще веселее. Так со старыми виделись, ну вообще все классно. Еще нам, по крайней мере, на данный момент ничего таких планов не сказали, но я думаю, играть, выигрывать, ну что еще? Перед всеми командами ставят примерно одинаковые задачи. Максимально, как можно больше выигрывать и радовать болельщиков. Існує традиція, що коли приходять новачки, там ритуали спеціальні проводять. Яка у вас існує? Значит, такая ситуация, что новички должны свой придумать ритуал, потому что их больше, чем нас. Зараз у команді втягуючий збір до 31 січня. Потім основні збори, які розбили на три частини. Вже домовлено про спаринги із командами Полтавщини. Весняну ж частину чемпіонату першої ліги почнуть 19 березня. І 11-ту перемогу поспіль здобули кременчуцькі хокеїсти, встановивши новий рекорд цьогорічного сезону. Подробиці поєдинку – далі. У рамках 28-го туру чемпіонату Української хокейної ліги ХК Кременчук приймав вдома Маріуполь. На перших же хвилинах матчу гості вийшли уперед. Втім, городяни зрівняли рахунок через 5 хвилин. Далі впродовж першого періоду спостерігалась рівна гра, під час якої гості відзначилися ще однією шайбою. Наші ж футболісти відповіли їм трьома голами. Передачу віддає, шайба в ворота залітає. У другій третині гри городяни притиснули суперників і забили ще одну шайбу. У третьому періоді маріупольці змогли закинути одну шайбу, але натомість отримали ще три у свої ворота. У підсумку Кременчук переміг із рахунком 8-3, продовживши свою переможну і рекордну серію до 11 матчів. По три очки на рахунку Андрія Денискіна і Дмитра Орлова, які забили дубль. А за результатами минулого туру захисник Кременчука Владислав Грицьких став одним із трьох кращих гравців туру. На рахунку гравця містян у двох переможних для команди матчах два очка проти херсонських «Щук», а також показник корисності плюс 4. Підопічні Олександра Савицького продовжують отримувати другу сходинку турнірної таблиці із 43 очками, відстаючи від лідера Донбасу на 5 очок. Буквально на п'яте нашим хокеїстам із 41 очком наступає київський «Сокіл». Що прикметно, наступні виїзні матчі Кременчук проведе із цими суперниками – 27 січня з киянами, 30-го з донеччанами. Такою була інформаційна крапка цього випуску. Далі не пропустіть огляд синоптичної ситуації. Тільки добрих подій і благополуччя. Щасти! Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Україну накриє циклон. У більшості областях синоптики прогнозують опади. Лише місцями на заході країни буде сухо. 27 січня у Львові спостерігатимемо суцільну хмарність, але переважно без опадів. На термометрах від 4 градусів морозу до 1 тепла. І про погоду на півночі країни. Київ засипле снігом. Сильного морозу очікувати не варто. Температура повітря у столиці коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градусу. На півдні країни в Одесі протягом усього дня йтиме мокрий сніг. Синоптики попереджають про посилення вітру до 11 метрів за секунду. На термометрах від 1 градусу морозу до 1 тепла. На сході країни у Харкові від ранку сніжитиме. По обіді сніг зміниться дощем. Стовпчики термометрів зафіксують від 3 до 7 градусів з позначкою «плюс». І про синоптичні реалії у центрі країни. У Полтаві від ранку пануватиме хмарна погода. Йтиме мокрий сніг. Очікуємо посилення північного вітру. Термометри зафіксують від 1 градусу морозу до 3 тепла. Далі про метеоумови на 27 січня у Кременчуці. Екватор робочого тижня відзначиться хмарним небом. Від ранку сипатиме сильний сніг. На термометрах близько 0 градусів. Вітер північний до 5 метрів за секунду. Опади не припинятимуться протягом усього дня. У вечірній час доби йтиме мокрий сніг. Температура повітря зупиниться на позначці плюс 1 градус.